У Городищі «Дикий сад» відсвяткували День археолога. Боксер з Миколаєва претендує на титул чемпіона світу. Доброго ранку! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. У Городищі «Дикий сад» відзначили День археолога. Для відвідувачів підготували екскурсії, майстер-класи та концерт. На розкопках побували кореспонденти Суспільного. Отак древні люди, коли не знали гончарного круга, вони ліпили отакими жгутиками. Ось, які знаходили на території, тут кераміка вся була така жгутиками зроблена, виліплена. Десятирічна Анастасія з Вінниці каже, одразу після екскурсії долучилась до майстер-класу з гончарства. Я прийшла, мені розказали про екскурсію, потім мені пропонували зробити чашечку із глини. Я не відказалася і почала ліпити. Спочатку не вийшло у мене, а потім у мене вийшла красива кружечка. З чоловіком та онучками на свято археології прийшла Ірина Гордовенко. Про захід дізналась від доньки. Ми тут недалеко живемо, вони тут виросли, гуляючи на цих схилах. Ну, прийшли подивитися, внуків привели, а сюди ось привели їх на урок кераміки, так як дочка в нас у Олексія Нікінтьєвича вчилася в художній школі. Для відвідувачів обладнали тир для стрільби з луку. В мішені цілили справжніми стрілами з металевими вістрями. Також влаштували майстер-клас гри на барабанах. Імпровізували і маленькі, і дорослі. А це два рідних брати з різницею у віці в 1,5 року. Іван та Данило, каже їхній батько Андрій Руденко, з малку займаються боротьбою. Говорить, задоволений тим, що хлопцям є куди діти енергію. Ділиться враженнями від організації святкування. Для дітей це дуже інтересно. Тим більше, мало місць у нас, де організовують отак, щоб для дітей щось було цікаве. От сьогодні цікаво. Багато цікавого, і стрільба з лука, от бої, гра на барабанах, потім от концерт буде, це дуже інтересно. Цю локацію організували представники клубу історичної реконструкції, які згодом виступатимуть для глядачів. Це спеціальні комплекти для усіх бажаючих, кожен має можливість проявити свої здібності бійця на нашій арені, і ці комплекти є повністю безпечними, як для дітей, ви можете це побачити, і так і для дорослих, вони спеціально для цього розроблені, тому це дозволяє розвивати інтерес до цього напрямку та до спорту взагалом. Нагадаємо, регулярні розкопки на Городищі ведуться з 1991 року. Цьогоріч стартував 25-й археологічний сезон для керівника досліджень Дикого саду Кирила Горбенка. Говорить, всі роботи фінансуються з міського бюджету. Завдяки цьому фінансуванню і Дикий сад виглядає сьогодні так, як він виглядає. Тобто розчищена площа понад 1 гектар. Збережені кладки, зроблена огорожа, ви бачите і забор, і ворота в тому році були поставлені. Тобто розкопки фінансуються. В цьому році ми тільки-тільки розпочали, ми дуже довгий час спрацювали над зняттям верхніх шарів ґрунту. Зараз ми вже дійшли до рівня стародавнього, там у нас нове приміщення є. Із знаходок це керамічний посуд, деякі речі з каміння і так далі. Ну, сезон триває, і по сезону, по підсумкам сезону вже буде десь у жовтні.
День археолога в Миколаєві відзначають втретє. Розважальна програма триватиме до 22-ї години. Закінчиться концертом, виступами миколаївських рок-гуртів. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Боксер з Миколаєва Сергій Дерев'янченко битиметься на арені Madison Square Garden у Нью-Йорку. З другої спроби українець намагатиметься стати чемпіоном світу за версією Міжнародної боксерської федерації. Після відмови мексиканця Сауля Альвареса захищати свій пояс, титул розігруватимуть Сергій Дерев'янченко і боксер з Казахстану Геннадій Головкін. Сторони вже домовилися щодо дати. Поєдинок має відбутися 5 жовтня. А зараз я передаю слово колегам з нового дня. Ми ж з вами зустрінемося о 8:00.